на мосту через річку Південний Буг відбувається акція «Ланцюг єдності». До неї долучилися місцеві школярі, вони взялися за руку і таким чином з'єднали два береги річки. Перший до акції долучився 10-класник Хмельницького навчально-виховного об'єднання номер 28 Владислав Червотока. Саме для мене ця єдність означає те, що український народ повинен бути єдиним. Не потрібно його розлучати. Коли ми будемо єдині, ми будемо сильні. В єдності вся сила українського народу. Вважаю, що потрібно долучатися до таких акцій. Це дає змогу людям зрозуміти, хто вони насправді. Ми самий єдний народ, ми українці. Ми самий працьовитий і самий відвертий народ. Зі школярами прийшла вчителька Наталія Юрчак. Вона розповідає, її учні охоче долучаються до подібних акцій. Для нас сьогодні велике свято, тому що ми є патріотами своєї батьківщини, тому що ми віримо, що Україна завжди буде єдиною незалежною державою. І ми хочемо, щоб сьогодні оцей символічний ланцюг єдності став символом того, що ми пам'ятаємо традиції, пам'ятаємо те, що Україна єдина, і хочемо, щоб такі акції проводилися щороку 22 січня. Учасниця ланцюга єдності Вікторія Касько вважає, українцям і сьогодні важливо об'єднуватись. Для нас це велике свято, коли Україна отримала свою територію, коли вона об'єдналася. На жаль, ще досі триває війна, і Україна для нас особисто це дуже велике місце займає в нашому серці. Захід організувала голова молодіжної ради Хмельницького Анастасія Козак. За її словами, стяг, який несли колоною завдовжки 25 метрів та до 40 прапорів несли школярі. Цьогоріч ми вдруге поспіль організовували акцію «Ланцюг єдності» з нагоди Дня Соборності України. Ми залучали переважно учнівську молодь. Вони цьогоріч проявили зустрічну ініціативу провести такий спільний захід, тому що вчителі, мабуть, з такої шкільної парти прив'язують їм повагу до цього дня. Вони розуміють, що День Соборності України означає визначну подію ще в історії наших предків. 100 років тому ми об'єдналися за руки, і Україна з того моменту дійсно поступово ставала єдина. Анастасія Козак додає, цього року долучилось більше учасників, ніж попередні роки. Було залучено близько 600 учасників. Насправді в історії ось таких ланцюгів єдності у Хмельницькому це умовний рекорд. Попередніх років це було 420 учасників, це або 2014, або 2013 рік. Сьогодні ми маємо понад 600, тому насправді ось і у нас таки є сьогодні ще один умовний рекорд. Акцію «Ланцюг єдності» планують проводити щороку 22 січня. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.